З 57-річним військовослужбовцем Ігорем Новомлинським прощаються в Домі печалі. Чоловік був старшим стрільцем-оператором, загинув 15 грудня. Провести в останню дорогу військовослужбовця прийшли рідні, друзі та побратими. Серед них Василь Дзюбик. Чоловік каже, служив із загиблим в окремому 16-му стрілецькому батальйоні. Ми з ним стояли на захисті України більше року. Це від початку повномасштабної війни. Він був добровольцем. Його позивний був дід, тому що вік, в першу чергу, вік. Він старша людина, я молодший, і так прижилося дід. Він був дуже хорошою людиною для мене і для наших побратимів, і він зробив дуже багато чого для України. Начальниця прес-служби обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Олена Величанська зачитує грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного. Як головнокомандувач Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Грамоту разом з прапором України вручили сім'ї загиблого. Прапори всього держави, повірно, ховають військового на алеї героїв поруч з бійцями, які загинули за незалежність України. Те, що Ігоря Новомлинського Віра Єднорович розповіла. Пам'ятає день, коли зять йшов на війну. Як почалася та війна, перший сказав: «Мамо, я ж не можу, як я можу? Все, ви ж подивіться, що робиться, ви ж подивіться, краще я старший, я піду. А що молодий знає? Я знаю, я служив. Як так буває? Він з дому ніколи не пішов. Обцьомає дочку мою, мені так було мило. А вийде з двора, ще дає ті вуздуш. Знаєте, що то дивитися, думаю, Боже, чому він?» За словами Віри Єднорович, у загиблого військового залишилися дружина, дочка, син та внуки. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.